Вітаю всіх! Вже майже розпочався сезон молодої кропиви, тому хочу вам нагадати один з найсмачніших, на мою думку, рецептів її приготування – це соус песто. Проте мало хто, мабуть, знає, що його можна готувати не тільки зі свіжої кропиви, але й з сушеною. Принаймні, я такого рецепту на просторах інтернету не знайшла, тому ділюся з вами своїм. Але спочатку нагадаю вам рецепт, як його готувати зі свіжої кропиви. Кропиву добре промити у воді. Кропиви я беру 3 літри по об'єму та заливаю окропом. Можна, звісно, і не заливати окропом та одразу готувати. Проте мені такий варіант більше подобається. Кропиву я обмила в холодній воді та добре відтисла. Тепер нарізаю, щоб легше було подрібнити блендером. На цей об'єм кропиви додаю жменю волоських горіхів, 3 зубчики часнику, дрібку солі, столову ложку лимонного соку, 2-3 столові ложки олії та трохи відвару від кропиви. Подрібнюю блендером. Густоту соусу регулюйте або кропивним відваром, або олією. Для приготування ж зимового варіанту соусу песто з сушеної кропиви нам знадобиться порошок з неї. Тобто попередньо треба кропиву добре висушену подрібнити до порошку. Я зазвичай вимірюю ложками порошок кропиви, але щоб вам було зрозуміліше пропорції рецепту, я зважу. Я беру 3-4 столові ложки порошку подрібненого. І майте на увазі, якщо ви сушите так само, як і я, тільки одні листочки, тоді кропива приблизно 100 грамів листя кропиви, це в нас буде 10 грамів порошку. 3, ну і хай ось буде. Четверта ложка. Тобто це приблизно 15, ну трохи більше, ніж 100, мабуть 140 грамів це було б свіжої кропиви, тобто ви розумієте, яка це величезна купа. І тепер дивіться, готується так само, як і з свіжої кропиви, але попередньо потрібно залити окропом. Окропу потрібно стільки, щоб просто запарити нашу кропиву. І тепер дамо їй час трохи постояти, запаритися та охолонути. Тепер я сюди додаю часник. Буду використовувати половину зубчика тільки через те, щоб моя дитина їла. Зазвичай я додаю 1-2 зубчики, принаймні на мій смак. Тепер можна горішки різні. Для зимового варіанту ми полюбляємо використовувати соняшникове насіння. Я його попередньо замочила приблизно на півгодинки. Сюди ж додаю олію, 2 столові ложки. Можна використовувати сік лимона, тоді 1 столову ложку. Я використовую яблучний оцет і беру десь приблизно 1,5 ложки. Тепер ще дрібку солі сюди додаємо і подрібнюємо. Як бачите, з сушеної кропиви соус песто виходить також такого гарного зеленого кольору. Зберігати його краще в скляній банці, в холодильнику під герметично закритою кришкою. І можна, якщо ви багато зробили, трішечки зверху шар олії налити, щоб він не окислювався і не темнів. Використовуємо так само, як і звичайний соус песто. Сподіваюся, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!